Іван Киричевський далі з нами, експерт і військовий оглядач порталу Defense Express. Вітаю, пане Іване. Доброго дня. Почнемо із закону про мобілізацію. Даруйте. Він залишається в центрі суспільної уваги, попри все, несеться з ледь не з кожної праски зараз про це все. Але, як на мене, намічаються певні ознаки його дискредитації. Юристи почали говорити про те, що він не відповідає нормам Конституції. Політологи почали казати, що взагалі закон можуть і відкликати, можуть ще й новий урядовий закон подати. Хоча є очевидна потреба посилювати армію, це ні в кого не викликає ніяких сумнівів, але ще з'являється і певний спротив медійний, пов'язаний вже із росіянами. Як тепер от нам вирішити важливу проблему на тлі всіх оцих проблем, які звалюються? Ну, знаєте, в буквальному сенсі починати процес заново. Тому що, звісно, ми можемо зараз скільки завгодно лаятися там, як там зараз прийнято в Фейсбуках, уклоністи лаятися, якісь там, політикани псують процес і тому подібне. Але, скажімо так, раз уже йде мова про те, що там, мовляв, суспільством треба поводитися як з дорослими, або якщо вже справді пішла мова про те, що треба надзвичайні заходи, їх треба комунікувати. Якщо вона справді виникла, тому що, знаєте, ми до цього ж моменту якісь от історії про, можливо, там посилення мобілізації, вони йшли під лозунгом, що, мовляв, треба хлопців на фронті замінити. І, в принципі, все ж йшло до того, що там, гаразд, призветься там кілька там сотень тисяч чоловік, але зато на то їх, зато фронтовиків можна буде відпустити додому. Як можемо побачити, зараз цього ж ніяк не передбачається. Відповідно, стоїть приблизно питання так, які ставив глава держави. Скажімо так, ми винесемо задушки його мотивами, просто візьмемо те, що він говорив по суті, що, мовляв, там є от цифра, там, якщо мобілізувати плюс 500 тисяч, в нас нема на це ресурсу. Тому що треба десь взяти ще плюс 3 мільйони платників податків і десь гроші звідти на це. Грубо кажучи, десь звідки ще на половину наростити видатки державної казни. Тобто це реально надзвичайні заходи. Звісно, можна цих от заходах може бути реальна потреба. Там реальна потреба аж на рівні, що якщо в нас не мобілізувати 500 тисяч, наприклад, за рік, то там нас фронт посипеться і тому подібне. Але це треба комунікувати, а не так, як спочатку виходить глава парламентської фракції напередодні свята. Знаєте, в нас тут Кабмін законопроект не подав. До речі, давайте зауважимо. Нормами закону по мобілізацію там суспільство, так би мовити, качала нардепка, створюючи враження, що це Верховна Рада мала подавати. А тут з підсумку виявляється, Кабмін щось там не допрацював. Потім виявляється, що коли намагається з'ясувати по ланцюжку, хто це все просив і хто вимагав, то потім виявляється, що крайніх немає. Відповідно, можливо, насправді це і не так уже погано, що в силу то там те, що процес був недокомунікований і виник певний суспільний спротив, треба буде починати заново і вести при цьому комунікацію. Якщо насправді є проблема, що знаєте, навіть якби, грубо кажучи, не було б якихось великих, не передбачалося б якихось там складнощів про фронту, чи там ще все рівно треба комунікувати, що і для чого. Знаєте, в принципі, раз, якщо вже йде мова про те, що там намагається полювати до радянського досвіду, там ще про щось, Радянський Союз, перш ніж займатися там якимись надмобілізаціями, він запускав пропагандистську машину. Можемо ж з вами пригадати, Ілля Оренбург, убій німця. І там навіть РПЦ підключали до пропагандистської машини. В принципі, насправді, те, що, наприклад, навіть в плані пропаганди робила РПЦ, заставлено в радянські часи, там порівняно з тим навіть Гундяєв, в принципі, виглядає блідно. Треба запускати пропагандистську машину, яка би пояснювала, що до чого. І тому ніяких таких от моментів не виникне. Може, звісно, ще виглядати нюанс так, що комунікація – це занадто просто. Тому, мовляв, не треба робити. Можна було там, наприклад, нас було прийнято полювати до прикладу Черчилля, який там давав пафосні промови про там битися на пляжах, де там тільки завгодно, нічого крім крові поту. Може здаватися, що це от Черчиллю було легко звертатися у воюючій Великій Британії до публіки, але якраз навпаки. Як би це б зараз парадоксально не прозвучало, коли Черчилль говорив ці слова Великій Британії, треба було б переконати, що за літо треба воювати. Тому що Велика Британія, еліта Великої Британії до того моменту досі була за Гітлера. Виявляємо ситуацію. Да? Тому, на жаль, незалежно від того, хто яку там неконструктивну чи навіть деструктивну активність навколо цього процесу розвів, треба вести комунікацію, тому що інакше справи не буде. Ну от щодо комунікації, я зауважив, що останніми буквально днями просто з'явилася сила селена.
роликів, зроблених росіянами, ну тому що точно це не українці робили, в яких в той чи інший спосіб намагаються пояснити українцям, як обійти, мобілізацію, або що взагалі треба отримувати російські паспорти, і це врятує вас, і виїхати взагалі в Росію. Одним словом, і ця комунікація зараз тільки накочується. Натомість, ви правильно кажете, що ми не бачимо адекватної комунікації з боку держави, яка би на пальцях пояснила, власне, чому вона це робить. Не говорити зараз про гроші, про 500 тисяч, говорити про потребу. А вже людей будуть набирати, виходячи від того, як ця потреба з'являтиметься. Тобто, непрокомунікована, важлива, суспільна, резонансна подія – виходить так, щоб є нас по лобі. До кого тоді з цим апелювати, знову ж таки? В принципі, навіть підриває нашу здатність до якихось організованих форм. Ну, зараз сидить собі дідушка Путін себе в бункері і так радісно потирає ручки і каже, ха-ха-ха, які українці молодці, самі створили на рівному місці проблему. А давайте ми їм ще в цій проблемі допоможемо. Виходить так. Політику пише в одному з останніх своїх номерів про те, що США нібито не публічно намагається переорієнтувати Україну від контрнаступальних дій до оборонних. І знову ж таки посилається на анонімні джерела в Вашингтоні, в Європейському Союзі. І от підтверджується тим, ніби що навіть в пакетах допомоги, які приходять Україні, вже з'явилося більше техніки і спорядження саме оборонного призначення, а не наступального. Взагалі, чи варто будь-які оборонні бої на фронті сприймати як такий собі аналог «все пропало» і таке інше? І звідки ці панічні настрої, знову ж таки, відголоски яких долітають до нас через пресу закордонну? От, знаєте, це якраз виходить продовження нашого з вами попереднього питання про відсутність комунікації. Тому що насправді у структурі пакетів військової допомоги США подібну тенденцію можна проглянути. Я би навіть більше сказав, бо нам би всім доведеться морально зараз. Нам би було, в принципі, непогано, бо зараз їм морально готуватися, що після нового року, незалежно від того, наскільки швидко буде приймати рішення Сенату, чи, пардон, Конгрес, я просто не сильно розбираюсь в міжнародній політиці, грубо кажучи, наскільки Конгрес, наскільки швидко прийме рішення по фінансуванню для України, наскільки швидко можна буде поновити. Треба буде готуватися до того, що США нам переведуть, називаємо так, військову допомогу на умовно ізраїльські рейки, і це нас не буде сильно влаштовувати. Зараз поясню, що я маю на увазі під умовно ізраїльськими рейками. Ми досі звертали увагу тільки там на формальну суму в мільярдах доларів, скільки США виділяли Ізраїлю на оборонні потреби. Але ми не зауважували, як вони витрачаються. А вони якраз витрачалися не на те, щоб, знаєте, якісь розходники постачати, а на роботу ізраїльського військово-промислового комплексу. Найбільш такий показовий хрестоматійний приклад – залізний купол робився на американські гроші. І навіть ракети зенітні до залізного купола робляться в США, не в Ізраїлі. Тобто отак от. Ми вже навіть цю штуку бачимо, з таким умовним ізраїльським варіантом. В двох останніх пакетах допомоги, там де були снаряди, там якісь розхідні матеріали, зенітні ракети, протитанкові ракети, снаряди, ніякої бронетехніки, але зато були елементи для виробництва систем протиповітряної оборони в рамках проєкту «Франкен Сам». Раз на то пішло і грошей нема, з великим рахунком, якусь кількість бронетехніки американці могли б впихнути. Як ілюстрація, є зараз між США і Хорватією проєкт, там де 60 БМП «Бредлі» поставити, вже в них за 80 мільйонів доларів, щоправда, там, здається, десяток запчастини має піти. Тим не менш, навіть якщо там, знаєте, при бажанні, хоча б півсотні мільйонів доларів, на батальйон «Бредлі» можна було впихнути. І цього американці не зробили. Більш того, ми якось, можливо, пропустили, але Білий Дім, по суті, офіційно заявив, що в нього курс на 2024 рік – допомогти нам з оборонними спроможностями, потім нас там, так би мовити, стимулювати, як мінімум, до готовності до перемовин. Ніхто не каже одразу приймати умови Путіна, але тут просто сам факт, щоб ми якось там демонстрували готовність до перемовин. Раз Білий Дім це офіційно артикулював, ми не можемо досі вести комунікацію з Трітам, щось західні ЗМІ написали, вони нам щось не то пропонують, ніяких промовин з агресором. Тут би влада би теж мала би говорити про це. Тим більше, що чисто фізично замістити власним виробництвом те, що нам давали американці, нам навряд чи вийде. Тому що вже є офіційні цифри, що за цей рік американці нам дали військової допомоги на 24 мільярди доларів. Вважайте, половину оборонного бюджету, яку ми витратили самостійно. Де нам ще взяти, умовно кажучи, самостійно зброю на 24 мільярди доларів? Це питання відкрито. Тому, скажімо так, щодо того, якщо взяти іншу важливу частину вашого питання, щодо того, як сприймати бої на фронті, чи все пропало, тут ми вже самостійно примудряємося собі стріляти в
коліна. Тому що з однієї сторони, безумовно, ситуація на фронті дуже складна. Можна навіть лише уявити, наскільки нелюдськими зусиллями наші війська тримають те саме степове, яке росіяни планували взяти на другий день штурмом Авдіївки. Те, що досі на околицях Маріїнки наші війська ведуть бої проти рашистів, це окремий нелюдський подвиг. Але при цьому, знаєте, сидіти в тилу і розповідати, що, знаєте, все пропало, там в районі Бахмута там все пропало, готуватися до часового яра, до оборони. Або там що-то, зараз росіяни точно візьмуть Новомихайлівки, і потім як ламануться на Вугледар, сидячи отут в тилу, як роблять окремі колеги, ну, м'яко кажучи, це завчасно. Якщо будуть якісь негативні тенденції, ну, от військове командування нам завжди про це говорить чесно. Тому, я думаю, тут треба розводити окремо якісь от сигнали, щодо військової допомоги, які чітко демонструють те, що Білий Дім далі тримається свого курсу на 2024 рік, і те, як наші військові отримують ситуацію на фронті. Якщо буде щось погано, вони самі скажуть. Писати завчасно про те, що все, нам хана, треба обороняти часів яр уже тепер, ну, м'яко кажучи, ну, не треба брати на себе аж так багато. З приводу зброї, от ви згадали про те, що американці нас до цього потихеньку підштовхують, а ми самі, нас штовхати не треба, ми самі розуміємо, що це крайня необхідність. От вчора була презентація Мінстратегпрому і Укроборонпрому, вони говорили про підсумки року, говорили в відсотках, в кількості не говорили, але там от в разах, що от збільшилася кількість виробництва нашої зброї, але ми не знаємо, скільки в нас було і до цього зроблено. І от там, умовно кажучи, в 3-4 чи 5 разів якийсь вид. Ну, ми не знаємо, багато це чи мало, але тим не менше, ми розуміємо, що процес пішов, і це чудово. І от що ми сьогодні зараз можемо стрімко наростити? Що, в чому є потреба в стрімкому нарощуванні? Ну, всьому. Тільки є одна проблема, нічого не робиться. Розумієте, в чому штука? Якщо в нас от ціле літо гримихало питання щодо того, щоб як би вирішити це питання з прибутком оборонних підприємств. Ми з вами це обговорювали точно в ефірі. Якщо там глава держави тільки зараз обіцяє, що ми там колись це питання вирішимо, і глава Мінстратегпрому говорить тільки про те, що ми там колись це вирішимо, хоча прибуток в даному випадку для оборонних підприємств життєво необхідно, тому що, ну, знаєте, от було вчора заявлена офіційна цифра в 300 тисяч працівників. Насправді є куди рости, тому що на момент розвалу Радянського Союзу у військово-промисловому комплексі України працювало понад 1,5 мільйона осіб. Тобто, знаєте, нам є куди розширюватися. Це при тому, що радянський ВПК не робив всього того, що робимо ми. Там бронетранспортери не робив, протитанкові ракети не робив. Простіше сказати, що робив танки і все. Танки і військово-транспортні літаки. Ну і, можливо, запчастини до бронетехніки. Тобто нам є куди розширюватися, але ми не зможемо розширюватися, ну, тобто наша оборонка, якщо в неї не буде законного права на прибуток. Це досі не вирішено. Більш того, якісь там кадрові проблеми, які там стосуються, в тому числі через те, що працівників з оборонних підприємств просто тупо вигрібають, замість того, щоб, знаєте, зайнятися якимись більш предметними категоріями для мобілізації, це теж не вирішено. Тому ми от не можемо, якби ми не хотіли, ми там скачок зараз робити не можемо. Більш того, можна скільки завгодно писати якісь там цифри про зростання в рази по виробництву тих чи інших видів озброєння, ну, варто звернути увагу на те, що провисає. От важкі БМП, ну, ті самі Бредлі чи Мардери, які себе показали дуже добре. От було влітку заява від Міноборони України, там, зробимо 1000 CV-90, ну, от, на жаль, це походу тепер нереалізований проект, бо його ніхто не робить. Більш того, там осінню ще були наміри про те, що там, можливо, чи виробництво важких БМП від Рейн Метал розгорнути, чи, можливо, вітчизняні виробники української брони, там, українська бронетехніка має напрацьований проект запускати виробництво гарного БМП «Аскод». На жаль, віз і нині там, і це не повинні ні виробники, а повинні то, що рішення повільно приймається. Ми маємо приймати рішення ще швидше, ніж вони є, а те, що там, знаєте, ну, от, там навіть в випадку, до речі, з бронетранспортерами може бути історія про те, що там нарешті були виконані контрактні умови, які там були прописані десь там ще в 2020-2021 роках. Це в той період, коли ми всі бідкалися справедливо щодо зриву державного оборонного замовлення. Тобто там є куди форсувати, є куди рости. І от, знаєте, в принципі, така специфіка, що коли заявляються занадто оптимістичні цифри по оборонному виробництву, треба ставити питання, що, бо, знаєте, ми відстаємо за рівнем озброєності від російської армії, нам є куди працювати. Вже не знаєш, кому ці питання ставити, тому що, знаєте, люди, які про це звітують, ну, вони ж направду знають ситуацію зсередини. І тоді виходить так, що вони обдурюють не нас, вони обдурюють самі себе. І по факту... Але з іншої сторони, ми маємо з вами ці питання хоча б озвучувати вголос, що дивіться, брати інструкції, є такі критичні моменти. Що ж, Івана, спасибі вам за участь в програмі, за ваші відповіді. Іван Кричевський був з нами, експерт військового порталу Defense Express.